Сьогодні у нас для вас є невеличка несподіванка. Ви ніколи в житті не здогадаєтесь, що знаходиться позаду мене. Ні, це не мотоблок, це новенький стрічкопил. Усім привіт, наші любі підписники ZT Group. Ви вже, напевно, за нами дуже скучили, та ось ми тут. З новим відео та ще й з новим обладнанням. Сьогодні мова піде про новий стрічкопил, який ми придбали. А зараз я вам розповім, що тут до чого. Почалось все з того, що ми зіткнулися з проблемою того, що напівфабрикати не встигали виходити з заготівельної ділянки на токарні верстати. Через те, що на стрічкопили стали великі діаметри, починаючи від 300 мм і далі. А різка таких великих діаметрів займає багато часу, тим самим в нас почався простій токарного обладнання. Тож ми вирішили придбати ще один стрічкопил, щоб різати на ньому невеликі діаметри. Для втілення цього рішення нам був потрібен стрічкопил, який ми вже придбали та з ним якось вирішили питання. Ще був потрібен рольганг, по якому заготівля йде безпосередньо в стрічкопил. Тож, рольганг можна було придбати, але ми не мали бажання цього робити, бо все, що треба з ним зробити, це зварити. І все. Тож ми вирішили робити його самостійно. І ось як це було. Для виготовлення рольгангу нам знадобилася профільна труба для каркасу, кругляк для роликів, по якому будуть пересуватися наш метал, корпуса підшипників, підшипники, регулювальні болти та руки наших слюсарів та зварювальника. А ще треба було зварити постамент для нашого стрічкопила, для того, щоб підняти його від підлоги, щоб було зручно працювати. Ось і все. Зараз, до речі, йдуть зварювальні роботи, і ви цілком безпечно можете за цим спостерігати, бо це ж через відео, камон, друзі! Тож, взагалі, в нас вийшло два рольганги. Та жартую. То один, але двокомплектний, довжиною 4 метри, по 2 метри один. І це є велика перевага, бо наші рольганги, які ми маємо зараз, мають довжину 3 метри. Та іноді цього не вистачає, якщо різати довгі прути або кругляки, аби вони не звисали. Після зварювання ми його добряче постобробили перед фарбуванням, ну і відправили фарбуватися. А поки він буде на кооперації, я розповім вам про характеристики та з чого складається наш стрічкопил. Це стрічкопил по металу Optisol від німецького виробника компанії Optimum. Обрали його ми не випадково, бо маємо вже заточний верстат цієї фірми та цілком задоволені якістю цього виробника. Трішки пройдемось по характеристикам. Максимальний діаметр, який він може різати, 180 мм. Незважаючи на відносно невеликі розміри даної моделі стрічкової пилки по металу, на ній встановлений бак ZOR з відцентрованим насосом, що подає охолоджувальну рідину гнучкими шлангами в зону різання металевої заготовки. Привід переміщення стрічкового полотна на цієї моделі здійснюється за допомогою надійного трифазного електродвигуна і редуктора шестерні в коробці швидкостей, що має 4 швидкості.
Шестерні редуктора розташовуються у масляній ванні. Робочий хід подачі здійснюється за допомогою гідроциліндра з безступінчатим регулюванням. На станині стрічкової пилки по металу встановлений кінцевий вимикач крайнього нижнього положення пильної рами, що дозволяє відключати привод обертання стрічкового полотна після закінчення різу. На пильній рамі встановлена щітка, призначена для видалення стружки із зубів стрічкового полотна. На стрічковій пильці по металу цієї моделі можна проводити кутове різання за допомогою повороту губок лещат на необхідний кут в діапазоні від 0 до 45 градусів. Стрічкова пилка має швидко затискні лещата, дуже зручна в роботі. Подивіться, яка гарна сьогодні погода, як співають пташки. Камера не передає цих запахів, але якщо зануритися повністю, вдихнути груддю, то буде так файно. Але ми не про те. Ось приїхали з фарбування наші рольганги. Як вони гарно виглядають. Такі файні, помаранчеві, такі собі рольгангики. Тож, я хочу підмітити, що навіть я трошечки встиг їх пофарбувати. Якщо ви тут подивитесь, можна побачити, як це було цікавенько. Тож, далі нам залишилось їх тільки зібрати та пустити в експлуатацію. Ну і все. Ось так от. Start it up. Ну, ось вже і зібрали ми наш стрічкопил, під'єднали до нього два рольганги, які ми зробили вже зібрані, та під'єднали його до мережі. Зараз ми можемо вам продемонструвати, як він працює. Я попрошу нашого асистента вімкнути його. Ось пішло пильне полотно працювати вже. Можна встановлювати сюди заготівлю та починати різати. Будемо чекати ваш фідбек у вигляді коментарів, що ви вважаєте з приводу цього стрічкопила. А ми будемо читати та розігрувати наш мерч. До речі, з попереднього відео виграла нас ось ця людина. Будемо надалі працювати на благо нашої країни. Та не забувайте, ми в вашій ZT Group.